Доброго ранку. На часі новини у студії Ірина Аріон. Продовж трьох ночей з 7 до 10 вересня до Хмельницького мікрорайону Ракове не їздитимуть тролейбуси. Про це повідомив директор комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Тимчасове призупинення руху пов'язано із ремонтом покриття на вулицях Шевченка і Трудовій. Замість тролейбусів на цих маршрутах збільшить кількість автобусів номер 51 і 52. Тролейбуси, які будуть їхати в напрямку Ракова, будуть з 24 години 7 вересня по 6 годину 8 вересня, зняті в тому числі і ночні. Також з 19 години 8 вересня по 7 годину 9 вересня і з 19 години 9 вересня до 6 години ранку 10 вересня ми будемо старатися замінити їх автобусами. Стосується маршрута 13-го, 7-го, 7-го, 3-го і 9-го. Тролейбуси ми пустимо по іншим маршрутам, вони не будуть простаювати. Найближчої суботи у Хмельницькому вперше відбудеться парад екологічного транспорту. Про це нам розповів його співорганізатор Артур Кокаревич. Містян закликають сісти на велосипеди, стати на скейти чи ролики і о 12-й годині приїхати на Майдан Незалежності. Тут, окрім параду екотранспорту, охочі зможуть взяти участь у флешмобі та більше дізнатися про відновлювальні джерела енергії. Тут о 12-й годині у нас розпочнеться інформаційна здибанка, де всі охочі зможуть дізнатися, що таке відновлювані джерела енергії, як вони використовуються і як можливо встановити в себе такі відновлювані джерела енергії. Крім того, о 12-й годині у нас розпочинається велозаїзд, в якому можуть брати участь буквально всі-всі-всі охочі і всі бажаючі. Він буде недовгим. Вулицями міста Хмельницького маршрут вже розроблений. Після того, як велозаїзд закінчиться, орієнтовно о 1-й годині дня ми робимо великий флешмоб на Майдані Незалежності, де ми побудуємо з велосипедистів, з представників патрульної поліції, тому що в них екологічно чисті машини, такий надпис, який називається «100% ВДЄ», що означає 100% відновлених джерел енергії. Тобто ми хочемо, щоб Хмельницький в перспективі став енергонезалежним містом. Майстер спорту міжнародного класу судномоделізму хмельничанин Юрій Гаркавенко та його напарник Олександр Осташевський сьогодні і завтра виступатимуть на чемпіонаті світу судномодельного спорту. Змагання відбуваються в Румунії. Всього туди поїхали 25 судномоделістів з України. Їхні суперники – представники 17 країн світу. Цього разу спортсмени представляють свої моделі класу «С». Це стендові масштабні моделі кораблів. Більше про модель судна, з якою виступає хмельницький спортсмен Юрій Гаркавенко, розкаже Світлана Поробок. Так виглядають моделі суден класу «С». Це стендові масштабні моделі кораблів. Та цей клас судномодельного спорту ділиться на підкласи. Хмельничанин Юрій Гаркавенко на чемпіонат світу в Румунії підготував та виготовив за неповний місяць модель ракетного корабля «Бора» для виступу в класі «С-8». Це новий на світових змаганнях клас судномоделювання, в якому моделі виготовляються з дерева, металу та поліефірних смол. «Бора» – діюче ракетне судно радянського часу. Корабель після анексії Криму залишився на півострові. Відомий він своїми ракетними установками великої потужності. Його довжина – 63 метри. Модель вже у 350 разів менша від оригіналу. Її довжина – 182 міліметри. Вона складається з майже тисячі дрібних елементів. Найдрібніша деталь в цьому випадку – це 0,5 міліметрів. Їх там дуже багато таких. Модель складається, я ще не рахував точно, але десь до тисячі деталей буде в цій моделі. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини «Поділяцентр». Виступи хмельничан на чемпіонаті світу, нагадаю, заплановані на сьогодні і завтра. І як тільки нам стануть відомі результати, ми розповімо вам про них в інформаційних випусках. А наразі ми завершимо випуск. Це було останнє повідомлення. На все добре!